Доброго дня, дорогі майбутні наречені. Це відео ми записуємо з власницею івент-агенції «Гуаш» Людмилою Дмитренко. І вона сьогодні буде відповідати на мої запитання, як уникнути помилок при організації весілля. Людмило, найчастіше я, як редакторка, звертаюсь до наречених тоді, коли шукаю фотографії для сторінок журналу. Це зазвичай рекламні фотографії, за які рекламодавці платять гроші. Які я шукаю фотографії? Я шукаю фотографії весільної виїзної церемонії, де хотілося б бачити наречених на фоні декору і щоб видно було або територію, або фасад. Часто таких фотографій немає, бо зарізаний фасад або взагалі немає. Другий етап – це коли я шукаю фотографії зали. Там, звісно, теж хотілося б бачити залу з декором і наречених на фоні. Також велика проблема – це з тортами, з весільними. Тому що торти, зазвичай, вони винесені на другу частину весільної церемонії. От, то що ми можемо сказати нареченим, на що їм звертати увагу? І якщо вони заощаджують гроші, ну, зазвичай вони заощаджують гроші на роботі фотографа. І фотограф знімає тільки першу частину, і тоді от торт, на який витрачено, наприклад, 4 тисячі, там, 6 тисяч гривень, він взагалі не потрапляє у фотографії. От. Що будемо говорити нареченим, щоб я у відповідь, коли звертаюся, не чула тремтячий голос, розчарувань і засмучення, тому що таких фотографій немає в наречених. Доброго дня. Ну, по-перше, дуже важливу увагу приділяти до фотографів. Тобто, якщо ви вже берете фотографа, по-перше, краще взяти гарного фотографа на, наприклад, там, півдня, щоб у вас була гарна прогулянка, гарні фото, тобто по постановці, по якості. Це саме перше. Ніж більш недорогого, не професійного, але там він вам пообіцяє, що це буде цілий день, ще й до зйом він вам зробить. Це по-перше. По-друге, дуже важливо приділяти увагу, звертати увагу фотографа на фотографіях декору. Тобто, дуже часто наречені в ейфорії емоцій з цього святкового дня навіть не помічають все, що зроблено на виїзній церемонії, в залі, тому що багато людей, родичів, ну, це взагалі перший раз в житті, да, таке свято, да. Тобто, дуже багато емоцій. Тому потім вже ви можете все вже передивитись, тому дуже важливо, щоб фотограф приділяв увагу кожній деталі, загальним картинкам, тобто просто декору, наречених, да, на фоні декору, да? навіть потім для друку в журналі, тому що багато наречених, у нас навіть багато наречених, наприклад, була така ситуація, коли родичі не змогли з-за кордону приїхати на весілля, і їм було дуже приємно, коли були класні фото, вони були надруковані в журналі, і вони відправили, так, да, і вони відправили, ми робили організацію, і вони відправили за кордон цей журнал. Їм було дуже приємно, да, дуже приємно, що, ну, ви не побували на свадьбі, але отримаєте, це дуже, да, це дуже важливо, ну, взагалі спога, так, на все життя, да. І навіть це не просто фото, а фото в журналі, в глянцевому весільному журналі. Ну, тобто це реально дуже круто. Ну, а скажіть, Людмила, як же таки бути з тортом, особливо якщо наречена, ну, таки заощадила кошти і фотограф не буде до останнього знімати весілля? Хоча є ще ж весільні вечірні фотографії, красиві з вогниками. Да, ну це взагалі більш глобальне питання в тому, що
потрібно звертатись в першу чергу до спеціалістів для того, щоб раціонально і вірно розподілити взагалі весільний бюджет. І повірте, з кожного весільного бюджету можна зробити так, що у вас буде гарний фотограф на цілий день, і у вас будуть класні фотографії весільного торту, вечірньої церемонії. На що звертати увагу? Є деталі, які не дуже важливі на весіллі, але за які ви, на які ви витрачаєте кошти. Да. Наприклад, це була така помилка у моїх наречених. Я вважаю це помилкою. Купляти підв'язку, да? Підв'язка на ногу. Підв'язка на ногу, яка коштувала там, не знаю, там 700 чи 1000 гривень, якась там ручна робота, дуже гарна. Це деталь, яку не буде взагалі видно на жодному фото. Вона кидається там ввечері, коли всім байдуже, але це на це витрачені кошти. Потім, наприклад, та ж коробка для подарунків. Ні, це не запрошення, це подарунки-конверти. Ну, подарунки. Компліменти. Да, гостям? Компліменти гостям? Ні, це гості дарують це конверт, подарунок, кошти. Ну, подарунок. Їхній подарунок. Дуже часто наречені купляють цю коробку, хоча її можна взяти в оренду. Вона, якщо її купляти, вона теж коштує коштів, тобто це тисяча, більше. Можна взяти в оренду, на цьому зекономити і при цьому ці кошти направити в вірне русло, тобто фотографа або ще на якусь, наприклад, там букет наречений, який зробити класний, на ньому не економити. Це взагалі дуже важливо. Тому що букет наречений – це. І взагалі не тільки букет, а я вважаю взагалі образ наречений. Тобто це стосується і зачіски, і макіяжу, і плаття. Ну, тобто весь образ, включаючи букет, це те, що у вас буде на кожній фотографії. Це ваша портретна фотографія, яка зазвичай висить у вашій спальні. Тобто, да? Це ваші фотографії, які будуть, не знаю, там в Інстаграмі. Ну, люблять наречені виставляти, да, ці гарні фото. В журналі, тобто на цьому не потрібно економити. Але є пункти, ну їх взагалі багато пунктів, на яких можна економити. Це просто привела до уваги такі, ну, дві такі незначні, бо у нас відео не 3 години, да? Ну, якщо говорити про вибір фотографа, його треба як вибирати, щоб це було? Чи це просто проговорити, прописати як технічне завдання фотографу? Чи все-таки треба звертати увагу на його там досвід, портфоліо? Ну, по-перше, дуже важливо, коли ви зустрічаєтесь з фотографом, то продивлятися серію фото не вибіркові з весілля. Не так, як, наприклад, дуже часто фотографи виставляють там, наприклад, весілля, в ньому було 1000 фотографій, і виставляють там 3 самих гарних кадри. Дуже важливо продивлятись повністю всю серію фото від початку, ну, навіть з ранку збору наречених до вечора. Тоді ви загальну картинку будете мати взагалі, як фотограф може відпрацювати. Тому що буває таке, що 2 кадри гарних, і ви по ним можете думати, що все класно, а всі інші фото – ні. Тому дуже важливо повністю продивлятись всю серію. Потім важливо звертати увагу на ті деталі, які для вас важливі, щоб вас знімали, прям прописувати з фотографом там якісь деталі образу, або щоб були або там оформлення, або торту. Тобто це важливо проговорювати. А взагалі наречені фіксують, ведуть таблицю якусь екселівську про витрати? Якщо ми робимо організацію весілля, то ми їм скидаємо цю таблицю, і там у нас все прописано. Кожен спеціаліст, скільки коштує, скільки в нас дана предоплата кожним, і скільки в нас залишок. І тобто після кожної предоплати у нас є, я взагалі по взагалі бухгалтер, да? Перша моє. По освіті я бухгалтер, тому в мене все в таблицях. Тобто все чітко, все видно.
Тому наші наречені все це бачать, скільки взагалі це коштує, скільки видано предоплати, скільки їм ще залишається, тому що в цьому проблем немає. Я чому поставила це запитання Людмилі? Тому що останній цей номер, який буде друкуватися, от саме в ньому було в мене три наречені, які витратили кошти на декор, і жодної фотографії немає. Є відео, а немає фото. Це чому? Тому що наречена заощадила, купуючи, оплачуючи, вибираючи фотографа, який презентував себе як і відеографа. Отже, ми маємо розуміти, якщо одна людина буде виконувати дві функції, вона не може одночасно і знімати відео, і знімати фото. Це говорить офіціально. Так. Тому, коли, якщо ви не звертаєтесь до весільного організатора, то ведіть самі цю таблицю і відмаркуйте собі оті витрати. За що ви заплатили багато грошей, то воно ж має бути на фотографії. Ну, навіщо ви його заплатили? Да, у нас теж була така ситуація. Не тільки, щоб вже подивилися ви одного разу. Можна розповісти. У нас теж була така ситуація, коли був... Було взагалі таке камерне весілля, невелике, на 20 осіб. Був гарний ресторан з панорамними вікнами, гарним ремонтом, сучасним ремонтом, новими меблями. Декор і флористику ми з молодими пропрацьовували покроково. Тобто кожен підсвічник, кожна свічка, кожен сорт квіточки, колір. Тобто дуже ретельно. І коли я попросила фотографії у нареченої професійні оформлення, вона практично плакала, тому що жодної фотографії не було. Тобто для фотографа це було неважливо зняти нічого з оформлення, хоча було дуже багато деталей. Коли я, як редакторка, запитую фотографів, а чому так сталося, що немає фотографій, наприклад, дальнього плану, фасаду, фотографи часто відповідають, що я знімаю наречених. Отже, дорогі наречені, скажіть завчасно своїм фотографам, що ви хочете бачити і декор, і локацію, яку ви вибрали. Напевно ж, ви її вибрали не просто так, да? Тому що це комплексний вигляд всього весілля. Це і ті ж самі вікна, да, де, напевно ж, теж були якісь фрагменти, які можна було зробити і акцентувати. Тобто весілля, воно ж зворушливе тоді, коли є багато різних фотографій, різнопланових, а не де тільки ви одні на фотографії. Да. Тільки ви з гостями і все, і все, і більше нічого. І як я наголошувала раніше, тобто наречені потім вже розуміють взагалі, що в них було, коли в них є, коли в них фотограф гарно відпрацював, у них є ці фото, деталі. І в мене багато наречених, коли вже отримали фото, отримали фото там через місяць чи два, чи і потім переглядають і кажуть, у нас так було гарно, ми тепер побачили кожну деталь. Це я кажу, коли фотограф це зробив. Тому що в нас були такі емоції, що ми навіть не помітили. І ото в нас було, і ото в нас гарно було. У мене є наречена, яка досі, вже пройшло у нас, здається, біля 4 років, як ми робили весілля, і вона щось побачить, там на сторінці викладає, каже, і вона, ось, це також такий колір, як у нас був. Чи це такий же підсвічничок, схожий, як у нас був. Тобто для наречених це дуже важливо. Ці особливо наречені, які ретельно готують, підходять. Зазвичай всі ретельно готують, тому що це свято, яке раз в житті. І взагалі я хочу сказати, що коли кажуть, що краще не святкувати весілля, а поїхати відпочивати, ні, 100% ні. У мене самой було майже так, Тобто ми там тут в Україні не святкували вже. Але я, наприклад, шкодую, що в мене не було довго плаця. Можливо, чоловікам це взагалі, вони не такі сентиментальні, їм це не дуже важливо. Але, дівчата, повірте, і коли вам ще кажуть, та через 5 років потім буде годовщина, ні. Всьому свій... Через 5 років буде річний. Да, всьому свій час. І якщо це час весілля, хай буде у вас весілля. Всьому свій час. Потім вже буде не те, повірте. Щодо святкування, скажу так само про свою доньку, яка теж думала, святкувати весілля, не святкувати.
Ну і коли вже відсвяткували, і вже народилась донечка, і коли вона дивиться весільний альбом, то вона каже: «Моя мама принцеса, мій папа принц». Ну, тобто це так зворушливо. Ну, повірте, це навіть іноді більше треба вашим дітям, ніж вам самим. Є дуже мало таких значущих дат, які, коли ти відзначаєш, в тебе залишаються ці спогади. А в нас взагалі спогади – це самі яскраві події. Так? Ну, що ми можемо спомнити вчора? Просто був день, позавчора, просто був день. А якщо це був якийсь такий привід, таке свято, то це і не тільки у нас. Батьки, для них, мені здається, це особливо важливо. Да. Коли в них сльози, коли ці якісь відчуття обряди, оце, да, це дуже класно. Вони ж проживають на весіллі все ваше дитинство. Отже, дорогі наречені, звертайтесь до спеціалістів, коли ви влаштовуєте своє весілля. Ну, якщо вже ви наважилися робити це самі, то тоді прослухайте ще раз це відео. Випишіть собі, ретельно підготуйтесь до цього. Випишіть собі на листочок свої витрати на весілля. Зрозумійте, куди ви витрачаєте найбільше. І от ці витрати, вони ж мають бути збережені на фото. Бо це ваші емоції. Ви вже заради емоцій витрачаєте кошти. Так, да. Будьте щасливі, гарних фотографій, гарних вражень, гарних емоцій. Хай ваше весілля буде най-най-най.